Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 25 тисяч 100 осіб ліквідовано, танків 1122 одиниці, бойових броньованих машин 2713, артилерійських систем 509, РСЗВ, 172, засобів ППО, 84, літаків 199, гелікоптерів – 155, автомобільної техніки та автоцистерн – 1934, кораблів-катерів – 11, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 341, спеціальної техніки – 38, крилатих ракет – 90.